Чернівецький онкодиспансер – серед невиліковано хворих пацієнтів чимало таких, хто випробували вже всі можливі методи лікування. Однак хвороба не залишила їм шансу на життя. Ніна Артемівна бореться з раком вже більше 20 років. Жінка сподівається, що у столиці Буковини таки з'являться спеціальні установи для невиліковано хворих. Багато часу лікуюся в онкодиспансері, це в мене вже друга операція проходить. І відчуваю, що центр потрібний, тому що людям, як кажуть, потрібна допомога. Найважче психологічно. Це приклад хоспису у Санкт-Петербурзі, тобто спеціальної установи для безнадійно хворих пацієнтів. Тут психотерапевти і медики роблять все, аби полегшити життя не лише недужим, але й їхнім родичам. Подібних медичних закладів у нашій державі лише 20. Вони можуть прийняти лише близько 1000 пацієнтів, тоді як паліативної допомоги потребують більше 5000 хворих. У Чернівцях хоспис створений лише на папері. Головний лікар онкодиспансеру показує його проект. Каже, і досвідчений персонал для цього є, і закордонний досвід створення подібних установ. Немає грошей. Всю операцію, що фінансування, юридичні питання. На створення такого закладу у Чернівцях потрібно близько 15 мільйонів гривень. Головний лікар онкодиспансеру сподівається не на бюджет держави, а на благодійників. Не доживати, а прожити останні дні життя невиліковано хворим у хосписах допомагають служителі церкви. Господь каже, не він не грішив, ані його батьки не грішили, а хвороба цієї людини сталася, щоб діла милосердя на ній проявилися. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.